відзначити Полтавську область, яка має найкращі показники охоплення щепленнями проти коронавірусної хвороби в цілому і серед дорослого населення, саме серед груп ризику 60+. І на мою точку зору, це високе охоплення щепленнями дозволяє проходити Полтавській області як і осінню хвилю, так і оцю зимово-весняну хвилю, як ми її будемо називати, без потрапляння не то що до червоного рівня, а навіть і до помаранчевого рівня. Тому для всіх інших беріть приклад з Полтавської області, вакцинуйтесь, і тоді питання з захворюваністю проти коронавірусної хворобою не буде у нас пріоритетом на порядку денного.